Зараз я покажу, як переходять дорогу в Неаполі. Тут її переходять дуже інтересно. Де тобі треба, там ти собі йдеш. Не дивишся ні на зебри, ні на світлофори, ні на що. Тобі треба перейти тут, значить ти собі тут і пішов. От зараз я покажу, мені треба тут. Я пішов. Машини в два ряда стоять. От. Взяв і пішов. Тобі треба, йдеш. Вон рибний базарчик. Свіжою рибою торгують. Зараз покажу. Запах риби і морем пахне. Все свіже, все сьогоднішнє. А ми тоді переїжджаємо, садимо пасажирів на зебрі. І все насрати. Собака йде спереду, вигулює, собака не знає, де вони тут гадять. Одна єдина трава або земля, це може бути отут під деревом. Це горшок собачий. От я вже якраз біля дому. 50 метрів до слідчого будинку я вже буду вдома. Спортивна одежа, а внизу продуктовий магазин, супермаркет. О, як машини скажуть, їздити тут інтересно. Ще в Неаполі тут все інтересно. Зараз покажу. О, двері відкриті, ладно, заходимо. Зайшов цими дверима, а вийду через інші сюди. В другу сторону. Поверхи тут рахується 0, це якби в Україні перший, тут це 0. А п'ятий, це якщо по-українськи, то 6 виходить.